Ми в нашому основному виробничому цеху ТТХ зараз тут основний потік і збираються зараз тут чохли для зброї, далі йдуть підсумки для рації та підсумки для гранат. Юрій Русанов – бізнесмен із Запоріжжя. З початком повномасштабного вторгнення переобладнав підприємство під виробництво тактичного одягу та спорядження для військових. Розповідає, поставив цивільну справу на військові рейки в ніч на 25 лютого 2022 року. До цього ми займалися спорядженням для мисливців та риболовів. Зустріли війну в Києві на виставці якраз. І коли поверталися до Запоріжжя, вночі вже, в принципі, дивилися, що потрібно військовим. Вивчили сайт Міністерства оборони, послухали військових, почали робити розвантаження, сумки, спеціальні підсумки, ось такі речі. Юрій згадує, перший місяць підприємство працювало на волонтерських засадах, а згодом почали отримувати перші замовлення, зокрема, державне. Задля розвитку залучили грантові кошти. Грант «Власна справа» на 250 тисяч гривень, отримали позитивну відповідь. У 2023 році вже восени ми подалися на державний грант. Людей у нас працювало до 8, зараз більше 20 людей. Ми купували обладнання, яке автоматизує процеси. Все, петля готова. Секунда діла. Юрій Русанов каже, виготовлення військового спорядження вимагає ретельного контролю та тестування на міцність, а його виробництво – особливих навичок. Ми робимо тут школу навчання шиттю. Ми плануємо масштабуватись, зростати, у нас є вільні місця, але дуже важко знайти людей, які вже вміють шити. Мета в тому, щоб вони за цей час, це від, там, від місяця до 4 місяців, щоб вони навчалися і залишалися у нас працювати. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.